Надія Савченко залишиться під вартою до 20 травня. Так вирішив апеляційний суд столиці, відмовившись скасовувати рішення Шевченківського райсуду Києва. Адвокати Савченко заявили, такий запобіжний захід необґрунтований, бо вона не збирається переховуватися від слідства. На поруки народного депутата хотіли взяти герой України Степан Хмара і глава жіночої сотні Євромайдану Ірма Крат. Суд їм відмовив. Клопотали про те, щоб не застосовувалась така міра запобіжного заходу, як тримання під вартою, оскільки в цьому немає ні законних підстав, ні жодної необхідності. Надія Вікторівна ніколи б не дозволила собі уникати проведення слідчих дій, перешкоджати слідству. Жодних намірів подібних у неї ніколи не було. Колегію суддів прийнято законно, обґрунтовано та неупереджене рішення. У слідчого Служби безпеки України були всі підстави для здійснення затримання Савченка Надії Вікторівни. Савченко підозрюють, зокрема, в підготовці державного перевороту. Нагадаю, генпрокурор Юрій Луценко в парламенті оприлюднив фрагменти оперативного відео, де, за його словами, Надія Савченко обговорює організацію атаки на Верховну Раду і будівлі урядового кварталу в Києві, а також говорить про фізичне усунення політиків і керівників держави. Сама депутат свої розмови про теракти назвала власною спецоперацією з метою налякати владу і перевірити спроможність спецслужб.